До сих пор боретесь с молью, а она вскоре к вам возвращается? Костя Грубич решил доказать, избавиться от моли навсегда просто. Нужно всего лишь знать несколько особых секретов. Недавно к нам обратилась наша постоянная зрительница Елена с тем, что никак не может вывести эту надоедливую моль. Она пробовала даже наши советы, но проблема все равно остается. Почему и как решить эту проблему раз и навсегда? Чтобы во всем разобраться, Костя Грубич отправился к Елене в гости. Давайте посмотрим, что было дальше. Здається, тут. Я вирішив приїхати до Олени в гості, щоб на власні очі побачити, чому ж не спрацювали методи, якими вона намагалася побороти міль і показати нові. До речі, усі способи перевірені мною і моїми друзями, тому вони неодмінно спрацюють. Так, ось ці двері, ось ця квартирка. Добрий день. Здравствуйте. Ви Олена? Да, я Олена. Так не через поріг. Квіточка вам. Ви нам писали? Да, я вам писала. Я рада вас видеть. Допомагати, чесно? Да. А я як радий. Спасибо за такой прекрасный цветок. Я вас очень рада видеть. Оленко, це не просто красива квітка. Я нею двох зайців вбиваю. Мало того, що вона красива, вона ще й корисна. І це наша таємна зброя. Я вам пізніше розкажу. От я знаю, що у вас проблема. Ви рік боретеся з міллю. А розкажіть, як це почалося? Чому так виходить? Спочатку почала замічати, що моль появляється просто от баночка з мукою була немножко відкрита. Я посмотрела, а там личинки. А потім через время увидела, що вона літає. Я вбила одно. Я думала, що більше нету, а потім почала пересматривати, а вона, оказывается, вже і в крупах, і везде. Я вже не знала, що робити. І вирішила спробувати методом, який советував Тарас Шпіра. Розложити шкурки апельсина і мяти. Ми хорошенечко будемо розкладувати по полочкам в кожному із уголків сушену мяту. Ну, чому-то воно не вийшло. Шкурки завяли. Я теж перевіряв майже всі методи Тарасові на собі, і він дуже такий досвідчений борець з міллю в тому числі. Ну, я думаю, що у вас терпець увірвався. Ви як клали ці шкірочки? Почистила апельсинчик і положила возле... Одразу? Да. І м'яту клали? Да. Свіжою? Да. А фокус в тому, що треба трішечки почекати, щоб підсохли шкірочки. І м'ята, щоб підсохла, і саме сушений шкірочки... Або сушене зілля, воно дає ефект. Я думала, свіже. Отож, а тому що на кухні, чи де б там не було, у кімнаті, в квартирі є вологість присутня. Вона може загнити. Що у вас і сталося, мабуть? Не думала, що так може прийти. Подивіться, у мене цілий чемодан різних причандалів. Зараз будемо більш ефективні методи застосовувати. І почнемо звідки? З кухні, мабуть, проходіть, пожалуйста. Я роздінуся. А от тут у нас все і відбувало. Ось тут у мене крупи. Спеції, трави, да. Мені здається, що і продовжує відбуватися, не просто, да, що проїсходило. Так, зеленню, да. Ну тоді лікар береться до справи, відкриваємо диво-чемоданчик. І тут у мене є засоби, які, напевно, допоможуть вам у вашій проблемі. І що тут гріха таїти, подібні труднощі відчувають багато українців. Ну, для початку я вам даю ось такі чудові рукавички, тому що ви вже вибачте, але я так неозброєним оком бачу, що тут треба проводити ревізію. Вже вроді як і в баночки попересипала, і все одно вона заводилася. Якщо баночку не щільно закрили, якщо там є лічинка молі, то вона дуже швидко розвивається, дуже швидко відкладає яйця свої. І потім баночки, поверхню на полицях треба обов'язково обробити спеціальним розчином. Яким саме я розкажу, але зараз давайте, ну, не пошкодуйте оце, що у вас є, давайте перевіримо і вже зіпсоване викинемо. Беремо надійний міцний пакетик. І показуйте, що там є. Трави, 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 трави. Да, трави, бобової. Угу. Ну, доведеться вам нові трави. Та ще й відкрито. В баночку треба. Це що, це сочевиця чи щось таке? Так, да, так. Да. Весь посуд помити. Звільняємо. Оце, подивіться. Ну, от наглядний примір. Ну, це хоч в музей ботанічний чи зоологічний, я вже не знаю. Спеціально не вирощувала. Це сигнал СОС. Понимаю. Оленко, дякую, що ви хоч звернулися, не посоромилися, тому що на кухні треба негайно наводити порядок.
Согласна, у вас діти є? Повністю. У мене одна доченька, її зовут Настенька. Настенька, твоя мама і ти взагалі забудеш, що таке міль. Починаємо. Це все поправимо, викидаємо. Мені потрібні чисті полиці. Є. І, до речі, наші постійні глядачі знають, що купуючи крупу, навіть якщо на вигляд, на око, ви не бачите там жодних проблем, то покладіть її або в морозилку, щоб вона вимерзла на кілька годин, або на кілька хвилин поставте в високу температуру, ну, в мікрохвильову піч. Таким чином, якщо є личинки молі, то вони пропадуть і вже тоді у вас буде менше проблем. Але навіть після цього перекладаємо у банку, щільно закриваємо і банку обробляємо спеціальним розчином. Оленочко, ви займаєтеся полицями? Опа! Ось вона, неріднесенька. Викиньте цю скляночку, будь ласка. Мало вбити міль. Вона сама, якщо вже вона вилупилася з того яйця, вона вже майже безпечна. А от яйця, вона дуже плодюча. І ці яйця отруюють все навколо. А ті раствори, які ми будемо робити, вони нормальні і все? Для здоров'я вони абсолютно безпечні, навіть приємно пахнуть. Тоді це добре. Отже, розчин для протирання баночок. Нам потрібно буде звичайна вода, чуть-чуть горілки і олія, ефірна олія чайного дерева. Беремо звичайну воду, 4 столових ложечки. Раз. Два, чотири, дві чайні ложки горілки. Бачите, який гість у вас хороший. Зі своєю горілкою прийшов. І 4 столових ложки ефірної олії чайного дерева. Можна спокійно купити в аптеці, це не дефіцит. Запаха від нього не буде? Ніякого запаху не буде. Він майже нічим не пахне. Ледь-ледь приємний такий присмак, невідразний. Не оставить ли цей раствор жирного сліду? Тут є маленький відсоток спирту, і досить швидко цей масляний налід зникне. І ще вам скажу, що всередину то ми не залазимо. Цього запаху вбивчого для молі достатньо, якщо ми ззовні помажемо усі наші банки, ваші точніше. Давайте попробуємо. Але перед тим, як ми почнемо обробляти баночки, я зроблю ще один розчин, інший, вже для того, щоб попрацювати з полицями. Хорошо. Для цього нам потрібно літр води. Це якраз тут повінця літр буде. Вода готова. Ми додаємо до води буквально 3-4 краплини ефірної олії базиліку. Коштує 20 гривень баночка. Все. І тепер візьміть ложечку, перемішайте. Це ваша зона відповідальності. Ви будете мити полиці. Для того, щоб протерти полички, ми використовуємо віскозні серветки для прибирання. Вони мають м'яку, однорідну, приємну на дотик текстуру. Такі серветки не залишають розводів і ворсу. А також вони добре поглинають рідину і легко перуться. Оленко, завдяки таким серветкам ви легко і швидко обробите всі полички у вашій шафі. Ну, добре, давайте. Вперед із піснею. А я беру ось такі ватні диски. І починаю працювати з баночками. О, ну так це ж зовсім інша картина, Оленко. А я дам ще одну пораду. Крім того, що ви навели порядок на полицях, є ще один засіб, простий і ефективний. Як відлякати від чистих меблів нечисту міль? Беремо ватний диск, беремо ефірну олію полину і буквально одну краплиночку, дуже приємний запах, і ефірна олія базиліку. І кладемо. Але для того, щоб довго не вивітрювалися ці олійки, візьмемо пакетик, покладемо диск всередину, щоб у мене є, бачите, які голочки. Для вентиляції зробимо дірочки, для того, щоб виходив аромат. І кладемо біля банок ось такі відлякувачі від молі. А скільки їх таких потрібно ставити?
3-4. Три скільки... на шкафчик, так? Але міль сюди не підійде. Як часто їх треба міняти? Ну, що 2 тижні. Тому що на 2 тижні я вам обіцяю, що ефект буде зберігатися. А за счет чого досягається такий ефект? Такий ефект досягається завдяки тому, що ефірні олії і полину, і базиліку, вони настільки вбивчі і неприємні для молі, що личинки не можуть розвиватися. Вони просто припиняють своє існування. Я не думала, що базилік такий ефект має. Олено, але ви писали, що кухня – це не єдина проблемна зона у вас в квартирі. Ще є де міль? Да, є ще проблема з молью, яка розмножається в одежді. Платяна оце, платяна, так? Ну що ж, тоді я збираю всі свої зброї, беру чемоданчик, йдемо в кімнату. Ага, шафу бачу. А що в шафі? Цвіточок і якраз... Квіточка ще свою справу зробить. Ну, от, собственно, мої любимі варежки, які я собі тільки недавно купила. Ай-яй-яй, ну що ж. І моль вже зробила своє діло. Вже вона така не нажерла, значить, вона тут є. Да. І це лише есть, початок. Смотрите, я не знаю, що мені робити. Я знаю, що треба робити. Знаєте що? По-перше, все треба звільнити і на повітря. Всі речі, навіть якщо вони ще не пошкоджені міллю, вона до них добереться. Все протрусили, яйця повідпадають. Краще, якщо прохолодна погода, не в дощ, а на поличках робимо вологе прибирання. Для цього я вже потурбувався, я вам залишаю в подарунок розчин спиртовий. На літр води 2 столові ложки горілки. Ось, є такі гарні серветки віскозні, протираєте, потім дуже швидко все випаровується. З вулиці принесли речі, які ви вже протрусили, і їх буквально бризкаєте чуть-чуть ось таким розчином. Це чудодійний розчин. Рецепт дуже простий. Беремо 250 грамів гарячої води, майже окропу, запарюємо в них по 2 чайних ложки сухих, повторюю, сухих гвоздики. Ціна в аптеці, ну, приблизно 20 гривень така порція. І суха м'ята, теж 2 чайних ложки. Запарюємо на кілька годин, а ще краще на добу. Тоді з'являється ось такий характерний колір, запах. Він для нас навіть приємний. Абсолютно це безпечно для речей. А міль тікає, не знаю, до сусідів побіжить. Але розмножуватися вона не буде. От беремо речі. От уявім, я не буду тут трусити. Наприклад, уявімо, що вже витрушений цей светр. І отак спреєм. І можете складати. Як часто потрібно це робити? Ефект зберігається протягом 3 тижнів. В середньому раз на місяць повторювати цю процедуру. Оленко, я вам залишаю подаруночки. А до речі, дійшли до ботанічної частини моєї місії. Так, ось цей цвіточок. Ви сказали, що у нього є якийсь секрет. Секрет каланхоя, це саме каланхоя, в тому, що він такий виділяє запах, аромат, який теж дуже не любить міль. От поставте в проблемному місці, от біля шафи, там, на кухні чи де завгодно таку квіточку, і міль теж буде лякатися і не буде більше їсти ваші речі. Оскільки речей у вас тут достатньо, це не, ну, не на 5 хвилин робота, то я не буду вам заважати, займайтеся спокійно, а я поїду Спасибо. У своїх справах, але вас у спокої не залишу. Через 2 тижні я з'явлюся. Хорошо, для договорились. Того, щоб переконатися, чи працюють мої методи. Вони працюють, але ви це побачите. До побачення. 2 тижні тому я побував тут і допоміг Олені позбутися молі, з якою вона безуспішно боролася цілий рік. Що ж там відбувається зараз? Здравствуйте. Добрий день. Здравствуйте. Як там міль? Не завелася нова? Уже ні, благодаря вам. Проходіть, будь ласка. Ну, зараз перевіримо. Так. Смотрите, смотрите, да. Ого, ну так це ж зовсім інша картина. Так. Другой калінкор, як то кажуть. Ну, подивіться, абсолютно правильно, що ви позбулися оцих пакетиків. Все в контейнерах пластикові, все герметично закрито. Правильно, баночки. Да. Повисихали? Конечно. Жиру немає? Ні. Запах вас не дратує? Ні, все хорошо. А міль? Ау, де ти є? А я якраз от недавно поміняла, тільки пару часиків назад, як ви правильно, говорили. Правильно, правильно. Дірочки зробили? Да, конечно, там є.
то вдома. Можете знову на 2 тижні залишати. Так, змінюйте. Це дуже недорого і ефект чудовий. Так що я вам за цю роботу ставлю тверду 12-ку. Спасибо. Але це ще не все. Ще були проблеми з потяною міллю. Да. Покажіть. Хорошо, давайте пройдемо, посмотрите. Ну, Оленка, кухня мене порадувала. Да, мені теж дуже. Що в шафі? Ну, от смотрите. Як видите, вже все. Чистота, да. Аромат. Люди, який тут запах? Запах, звісно, мені теж радує. Ну, от видите, я вже... А міль не радує? Ні, ні в кому случае. Ну, от беремо будь-яку річ, замучилися трусити? Ну, було немножко. Ну, нічого, зато рух – це життя. Тепер який результат? Немає? Нету. Яйця повідпадали, все. Аромат зберігається. Ну, мало вже залишилося. Да. Але ж рецепт пам'ятаємо, так? Звісно. Через тиждень можете повторити процедуру, але не треба вже знову все витягувати. Ви вже це зробили. Можна просто побризкати в шафу і залишити таким чином. Закриваєте дверцята і місяць про міль не думайте взагалі. Хорошо. Оленко, я бажаю вам і усім нашим телеглядачам, щоб подібних проблем ви не знали більше ніколи. Ну, принаймні, я старався. Спасибо вам большое. До побачення.